Dear colleagues, my name is Dina Stepanets and I am Vice Rector Social of the Shevchenko National University of Kyiv. Today I will read you a poem by the genius Ukrainian poet of last century, Pavel Tychina. This poem was written in period Second World War, and it's about strange and powerful spirit of our people, Ukrainian people, who fought with Nazism then, and nowadays we are fighting against with Russians on our land. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Hello, I am Anastasia Polishchuk, and I am a second-year student of the Shevchenko National University of Kyiv, and I study German and English translation. I was born in Ukraine, I live in Ukraine, and my heart belongs to Ukraine. Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні наче рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. This poem shows the reality which is now in my country. On the 24th of February, Russia began a full-scale war in Ukraine. This is the war of aggression. Peaceful cities are under strikes. The world can and must stop Putin. The time to act is right now. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди.
Хірург, що 4 роки оперував у Шанці на Боснійській війні, говорив мені, загортаючи вправно тонкими пальцями мелене м'ясо у виноградний листок. Вам, жінкам, не позаздриш. Я добре знаю, як ви оживаєте після травми. Спершу тіло мовчить, вдає, що не знайоме з душею. Потім сльози. І щось іще безіменне згортається всередині в міцну і ржаву пружину. Спершу блюєте від нових чоловічих дотиків. Потім просто здригаєтесь із відрази. Зрештою, пройде той, з ким усе це мене. З ким заговорить тіло, бо душа крізь шкіру до рук йому тулитиметься, як до магніта. Він пружину відчує всередині і в найбеззахиснішу мить натисне і відпустить. Відійде вбік, старанно вмиє руки від крові з пробитого горла. Як би тобі пояснити це відчуття? Щось середнє між контузією з розривом тканин і наскрізним опіком вольтовою дугою, що умертвляє серцевий м'яз. Легше тим, у кого добрий шар підшкірного жиру. От після цього вже можливе одужання. Але я вам, жінкам, не заздрю. Вранці розплющуєш очі. Вітаєшся подумки з потемнілим примороженим абрикосовим цвітом. Зі старою раною. Потім слухаєшся в тіло. Чи є в ньому сила, з якої постануть слова? І що це було? Контузія? Чи все-таки опік вольтовою дугою? Боже, благослови цинічну правду військових хірургів. Крова чужа. Ти навіщо? Так глибоко, так бурхливо, ніби завжди тебе знав. Крізь мене течеш і течеш. I came across this poem because it was a part of my groupmates programming task. And when I heard it, I was like, wow, it's a story about me, it's a story about my life, it's a story about my love. That's why it found a way to my heart. And it's not about this poem, just about this poem. It's about Ukrainian literature overall. It's not only reading, it's a way to understand the world and a way for me to understand myself. Василь Симоненко. Чи знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко. You know that you are a human. You know that you are a human. You know that, or do you not? That smile of yours is unique to you. That torment of yours is unique to you. Your eyes no other person has got. Tomorrow you won't be here present. Tomorrow on this blessed land, others will be running and laughing. Others will be feeling and loving. Good people and bad one, my friend. Today all their world is for you. Forests and hills, valleys deep. So, hurry to live. Please, hurry.
Hurry to love, please, hurry. Don't miss out on it. Don't oversleep. 'Cause you on this earth are human, and whether you want it or not, that smile of yours is unique to you. That thought of yours is unique to you. Your eyes no other person has got. We are so similar. And we are all so different. Each person is individual. Each of us has different views, thoughts, feelings of this life. Yes, we have similar traits, talents, but their combination makes us unique. And who will live this life like you, who has a script that you have? You can live so unnoticed for yourself or for others. But what's the point? Because you will no longer be on this earth. And the beauty of the earth is created for man. Someone notices us. Someone appreciates us. Someone thanks for a cloud, a flower, a breeze. Someone lives and realizes that every moment is happiness, and someone ignores this. But happiness is in every moment. Don't miss out on it. Don't oversleep. Hello, my name is Maryna and I'm 20 years old. I'm a student of Kyiv National University of Taras Shevchenko, and today I would like to read my favorite poem, Крила, by Lana Svirezheva. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В тому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має! Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. This poem is about that if people cannot fly, it doesn't matter that we don't have any wings, because these wings can be made by anything. Anything that you just like, love, adore. It can be poem, it can be dream, it can be love. So everyone has their own wings. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Hi from Kyiv. I'm Varvara Logvin and I'm Ukrainian. I was student of the economics department of the National University of Tarasa Shevchenko 16 years ago. Before the unprovoked war that Russia started against Ukraine, I had successful fireworks business and lived with my son in peaceful Kyiv. Because of war, I lost my business. I am separated with my son while he is in safety in Netherlands. And every day when I stay in Ukraine, I feel like my birthday. Art and literature gave me inspiration in my previous life. Ukrainians say so about their life till 24th of February. Nowadays, art and literature help me to survive emotionally, to switch from the reality and to find support inside myself. My favorite books occur new senses and new meanings, as well as shows me parallels between the past and present fate of Ukrainian nation, as well as this fragment from the historical novel Захар Беркут, written by Іван Франко. Начальник не дав іще знаку до бою. Начальник бачиться, хоче попереду пробувати ще намови, бо ось він виступив з-поміж рядів наперед проти головного відділу обляжених і каже: «Раби невірні, погарні смерди, невже ж зухвалість ваша така безмежна, як і ваша дурнота, що ви хотіли би піднімати оружжя на військо великого Чингісхана, нині безперечного пана всієї Русі? Піддайтеся йому без бою, то він помилує вас. Але ті, що захотять опиратися його силі, будуть нещадно роздавлені, як хробаки під колесами воза». На таку мову голосно і сміливо відповів Максим Беркут: «Боярине, дуже невпору назвав ти нас, синів вольної громади, рабами. Великої сини великого Чингісхана ми не лякаємось. Вона може нас зробити трупами, але не зробить нас рабами. А тебе, боярине, вся сила великого Чингісхана не зробить уже ані вольним, ані чесним чоловіком». I feel these words like description of principal property of Ukrainians, the bravery. Because of our bravery, we have our nation still alive since the Mongols' invasion in 13th century till now, through all wars and all attempts to destroy it. Thanks to our bravery, nowadays we have opportunity to defend the freedom of Ukraine, its identity and choice. To be honest, the Ukrainian bravery defends democratic principles and the basic human rights of all civilized world, and I hope that it is the final fight. Ukraine needs your help and support right now to stop the war. Greetings. My name is Bogdan, and 3 days ago I graduated from Kyiv National University. Despite the fact my specialty is biology, I am a volunteer of my university's psychological service, and I love poetry very much. By the way, my university was named after a famous Ukrainian writer, poet, artist and folklorist Taras Shevchenko. His literary heritage is regarded to be the foundation of modern Ukrainian literature, and many of his poems are learned by heart at school by young Ukrainians. Shevchenko lived more than 200 years ago, but many of his poems are up to date even in the 21st century. So, to begin with, I would like you to feel true Ukrainian vibe of a peaceful Ukrainian village or little town. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Unfortunately, after the 24th of February this year, many things have changed, and many plows have to defend their land with rifles in their hands, and mothers with girls, they do not sing in the evenings, they cry. They really hope to see their husbands and sons once again. Another poem I want to read is Taras Shevchenko's Testament. It was written in 1845, when Taras felt like being close to leaving this world. I must admit that all Ukrainians know it by heart, and these lines are, well, I think they are not from here, they go from here. So, Тарас Шевченко, заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Now I would like to acquaint you with a couple of poems of my favorite Ukrainian poet and writer, Lana Kostenko. She was born in 1930, and during the 60s she was a famous dissident. She was against Stalin's regime. Now I'm going to read one of her poems which shows her love to Ukraine. Ліна Костенко, усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. To be honest, I can agree with every Lina's word in this poem. Despite the fact we have a small generation gap, I'm 21 and she is 92, I think that our love to Ukraine is kind of similar. Because when I visit Ukrainian villages, when I see those cranes in their nests, when I see our lakes, our rivers, our forests, our steppes, it's so delightful, and I have no idea how those invaders dare to burn it, to devastate it, to damage it with tracks of their tanks, with their shells, with their explosives.
It's totally unimaginable. The last poem for today is also Lena Kostenko's poem, and it is about the words which are very necessary now, which can save plenty of lives, which can save our nature, which can save our country and our nation. So, Ліна Костенко, страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, і асфальти, і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. I hope that I have touched your soul just a bit with masterpieces of Ukrainian poetry, and I believe that your words will not be silent. They are needed right now. They are needed by many Ukrainians. Your words save lives. I am very grateful for your attention and for your concern. Please stay with Ukraine. I wish you good luck and Slava Ukraini! Hello, my name is Vlada and I'm a student of the Faculty of Geography of Taras Shevchenko National University in Kyiv. Ukrainian poetry is my passion, and I read poems when I'm happy, when I'm sad, and when I even don't understand my mood. So I want to read you one of my favorite poems. З випаленими очима і залізом в ключиці жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очиці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити – просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, а що не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снились ті,
хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень. This poem now is more symbolic than ever. At the same time, it's about war, destroyed life, and about love. But the main message for me is this. You have to live even this winter lasts for years, no matter how hard it is, for the sake of those who gave their lives for your peaceful morning. Maybe you can think that all of Ukrainian art is about war, but it's not. First of all, it's about people and their fate, with their happiness, grief, love, luck, despair, and everything else that is in the life every person. So everyone can find something close to themselves in Ukrainian literature. So let's read Ukrainian literature, and everything will be Ukraine. Слава Україні! Сльоти і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Mein Name ist Polina Czerniak. Vor kurzem habe ich mein zweites Studienjahr abgeschlossen. Ich studiere Germanistik am Institut für Philologie der Kiewer Shevchenko-Universität. Und ich bin stolz, Ukrainerin zu sein. Lina Kostенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Der Mensch fliegt angeblich nicht, hat aber die Flügel. Zunächst möchte ich mich bei der herausragenden ukrainischen Schriftstellerin und Dichterin, die es versteht, die tiefsten Seiten der Seele zu berühren, für diese Worte bedanken. Sie hat nie Angst, die Wahrheit zu sagen und die Dinge beim Namen zu nennen. Ihre Werke inspirieren zum Kampf, wenn es schon keine Kräfte mehr gibt. All dies betrifft
ohne Übertreibung, großartige Ukrainerin, Lina Kostenko. Heute sind wir wieder davon überzeugt, dass Beflügelte keinen Boden brauchen. Genau in dem Moment, wenn ich dieses Video aufnehme, versuchen die brutalen Eindringlinge, die Ukraine ihre Flügel abzuschneiden. Das schaffen sie aber nicht, weil die Ukraine von den Flügeln ihrer heldenhaften Töchter und Söhne festgehalten wird. Die Invasoren haben unsere Revier zerstört, das größte Transportflugzeug der Welt. Es gelingt ihnen jedoch nicht, den ukrainischen Traum von einer glücklichen und freien Zukunft zu zerstören. Die Okkupanten brennen barbarisch unsere Städte und Dörfer nieder. Sie werden aber wie ein Phönix aus der Asche auferstehen. Die Ukraine wird wieder in den Himmel fliegen. Jeden Tag beweist die Ukraine zusammen mit der Welt, dass menschliche Flügel aus Wahrheit, Mut und grenzenloser Liebe bestehen. Nächstenliebe, Freiheitsliebe, Heimatliebe. Denn dieser Flügel haben wir keine Grenzen. Wir sind füreinander da, wenn es so wichtig ist. Und zum Schluss. Dieses Video konnte ich nur dank unserer heldenhaften Kriegerinnen und Krieger aufnehmen, die gerade in diesem Moment unsere Heimat verteidigen. Ewige Ruhm den Heldinnen und Helden. Ewige Erinnerung an alle, die das Leben für die Ukraine gegeben haben. Slava Ukraini! Hey, my name is Vladislava and I'm a student of the Shevchenko National University of Kyiv. I'm keen on psychology, photography, languages, and Ukrainian literature. And I want you to know more about the Ukrainian soul, which is represented by our culture. There are lots of Ukrainian writers who you can adore, though my favorite one is the famous Ukrainian writer whose name is Yurko Izdrik. And his poetry that I want to read is called Утилізація, or in English, utilization. Не дивись мені в очі, там тільки сліпа амальгама. Ліпше з'їж моє серце, там є вуглеводи, білок. Не вдягай мою шкіру, вона засмальцьована в плямах. Краще вийми ребро і зроби собі з нього брелок. Не читай моїх слів, бо вони не мені належать. Та послухай мій кашель, глухий тютюновий даб, а з моїх поцілунків сплети собі гарне мереживо. Лиш душі не шукай, це давно розграбований скарб. Ще не час помирати, і жити так далі не сила, так прекрасно усе і нестерпно жахливо так. Я би дуже хотів, щоб якось мене ти простила. Сам не знаю за що і цілком невідомо як. Не дивись мені в очі, не слухай, не йди за мною. А побачиш здалека, то прошу, ховайся, втікай. Аж коли навесні проросту я пахучим левкоєм, назбирай мого цвіту, звари собі з мене чай. Everyone who wants to be closer to the Ukrainian heart must read the Ukrainian literature, because without it, our people are not real. Every century, they're trying to destroy our culture, our folk songs and authors' poetry, theater plays and prose works. But the Ukrainian literature, as well as culture, is in the heart of each of us.
This book of poetry, which I'm holding in my hands right now, has a special importance to me. I remember chatting with a friend all night and discussing these poems. I remember running to the author of the book at the book festival to get his autograph. I remember every meeting when I, with my friends, quoted these poems. It's not just a poetry, it's all life, in every line and in every word. Because we, as Ukrainian people, are born with songs and words. It's just our mentality. Hi, I am Anastasia Nosok, a second-year student at Taras Shevchenko National University in Kyiv. And I want to read a fragment from book Стожар written by Ярина Каторош. Щоправда, тримати лук правильно я досі не навчилась. Але те, що така проблема була абсолютно в усіх, трохи мене заспокоювало. Ми з дівчатами навіть виділили 2 вечори на похід у бібліотеку задля надолуження теоретичних предметів, які ми майже запустили через фізичні навантаження. Бібліотека у Сколісі була величезна. Вона складалася із 1000 книг. Усі писані від руки, важезні, великі. Для читання був організований ряд столів із лавами, і виносити книги категорично заборонялось. Взагалі їх тут цінували дуже високо. Замість бібліотекарів було аж 4 дарвенхарців, які пильно слідкували за тим, аби якийсь учень часом не пошкодив той чи той манускрипт. Не скажу, що така висока концентрація дарвенхарців в одному приміщенні робила навчання приємним. Але вони мовчки ходили і нікого без причини не займали, тому це ще можна було стерпіти. На фехтуванні нас, подібно до уроків стрільби з лука, також навчали спочатку правильно тримати зброю, робити основні рухи. А ще просто правильно ходити з мечем. Благо, зброю нам видавали поки дерев'яну. Вчителем виявилась невисока, чорнява дарвенхартка, наймолодша з усіх наших наставників. У неї було 2 помічниці, і однією з них виявилась та сама білявка, яку я бачила другого дня в Сколісі на галереї поряд з Даною. Її звали Кармою. Ім'я було дивним і викликало неприємні відчуття, але сама дівчина виявилась дуже спокійною. Не те, щоб дружелюбною, але на відміну від деяких учнів Дарвенхарду, як я помітила, не знущала зі сколістів без причини. А що таке в школі було, я вже переконалась. Та сама Дана, помічниця Маяни, часто любила штрухнути котрусь дівчинку, йдучи коридором, або просто на когось накричати. Найчастіше з нашої компанії їй під гарячу руку траплялись Лада і Ламія. І хоча Лада й була тендітною, та не такою вже й пестункою, як я було подумала про неї під час першої зустрічі. То Ламія від таких нападок почувалась вкрай жалюгідно і могла не розмовляти потім увесь день. У мене таке ставлення викликало не обурення і в жодному разі не відчуття меншовартості. Воно породжувало в мені озлобленість. Саме так я ставилась до таких, як Дана. Я вважала їх нижчими створіннями, які просто мусять когось ображати, аби самоствердитись. This book is the first in the Palimpsest trilogy. In my opinion, the author created these books as a manifesto of freedom and strength of spirit. The trilogy is rich in strong female characters, unpredictable plot twists, and beautiful descriptions. I would hazard a guess that history of the fantasy world in Palimpsest is very similar to history of Ukraine. Therefore, this trilogy, these books will not only fascinate readers with ancient magic, but also will be very relevant. It seems to me that in the poems, in the novels, poetry, writers express their vision of reality, its problems, achievements, and future changes.
Therefore, domestic literature is invaluable for every nation. I suppose that Ukrainian literature is very rich and incredibly promising. That is why I sincerely believe in its success. Thank you. Вітаю! Мене звати Муза Рощина, я психологиня, поетка. Поезія супроводжувала мене впродовж усього життя так само, як і продовжує супроводжувати нині, коли у моїй країні йде війна. Війна, як морок щомних глибин, породжений сказом тирана. Ми стали пліч-опліч, ми всі як один, ми всі опалена рана. Ми сонце, небо, моря, сади, ми пам'ять століть не стерта. Ми нашим землям живі щити, ми ворогу вирок смертний. Я стану в білому, добрий знак. Білий – то колір світла. Я снігом ляжу по всіх світах, щоб вранці земля розквітла. Розквітла скрізь, до країв своїх, радість нової миті. А ворог впав і в землі затих, нами навічно змитий. Щоб мирно спали наші міста, кращі перлини світу, і синьо-жовта земля свята, вільно жила і квітла. Дякую. Дибко люта. Вірш «Моя дитина». Автор Дар'я Кобзар. Не повернутись ти не маєш права. Ти ж сина на футбол ще не водив, а ти з коханою весілля ще не справив і на риболовлю з другом не сходив. На тебе вдома жде старенька мати. Будь обережним, не йди один. Ти ж обіцяв, що влітку біля хати посадиш грушу, пофарбуєш тин, а ти ще з донечкою навіть не знайомий, лиш фото у кишені оберіг.
суботу народилась 6:45, коли у бою ти мало не поліг. Тебе удома ждуть малі онуки. Де наш дідусь? Так довго вже нема. Складають у молитві щирі руки, щоб закінчилась ця війна зима. А ти дізнався вчора, що дружина під серцем носить сина козака. Женіть поганців з нашої країни і на перемозі вріжте гопака. Будуйте дім, де квіти і калина. Кохайте, мрійте, діточок ростіть. Синами й доньками гордиться батьківщина. Вертайте живі, захисники. В цьому вірші я б хотіла підкреслити стан своєї душі. Я мама і маю 2 синів. І від імені усіх матерів України ми хочемо, щоб закінчилась ця війна. Щоб наші сини народжували дітей, будували майбутнє. І щоб на Україні закінчилась